Березва, це неділя. А завжди весіла були в неділю, чи якось інакше часом бувало? В неділю, а як праздник, який у такий день, ну то у такий, як бувало Тройця, чи Грумниці, чи, ну то, то вже в такий день їдуть, вінчаються. А як так, то в неділю. Так, тут уж нема часу присядати і заглядати пані Сусі. Я зараз ще за твій співник, то там надо. О, акурат плечі. Я можу дати. От то я зараз співник принесу. Скажіть, Сядика, коли це могли ще вінчатися? На Троїцю, на Грамниці? А Магда, поздно, ви не знаєте? Магда є ще...